Як намалювати ту стрілку? Ділюсь лайфхаком. Спочатку ви маєте повторювати контур вашого ока, але не доводити до зовнішнього куточка, а зупиняти стрілку над куточком. Далі ви робите горизонтальну лінію в сторону, утворюється куточок, і ви його ось так маєте заповнити. Якщо ви закриваєте око, ви побачите пробіли. Це нічого страшного, їх треба просто заповнити також. А можете продовжити цю стрілочку до внутрішнього куточка, але лінія має ставати тоншою. Ось така стрілочка виходить, акуратна, невелика суцільна лінія. Плавно. Якщо ви хочете продовжити її, тобто зробити довшою, ви починаєте подовжувати оцей хвостик в сторону. Знову ж таки утворюється кутик, і ви його маєте замалювати, щоб зробити цю стрілку плавною. Перевіряємо на пробіли, вони є, тому гарно їх замалюємо. Робимо також тут плавну лінію. Ми маємо побачити суцільну плавну стрілку в дзеркалі. Дивимось рівно в дзеркало і перевіряємо себе. Тут підводка в мене вже не сильно гарно працює, але думаю, це не завадить. Якщо ми хочемо зробити стрілку ще довшою, знову ж таки подовжуємо цей хвостик. Цим самим створюємо знову кутик, який треба заповнити. Замальовуємо його. І перевіряємо на пробіли. Дивимось рівно в дзеркало, бачимо пробіл. Не боїмось його замальовувати. Ваша ціль – це коли ви дивитесь з відкритим оком і бачите суцільну плавну стрілку. А так само, коли ви закриваєте око, там також плавна така лінія. Тому перевіряєте себе, дивитесь в дзеркало, чи є у вас пробіли, чи немає. І якщо є, то не боїтесь їх замальовувати. До тих пір, поки ви не подивитесь прямо в дзеркало і не побачите пряму, плавну, суцільну стрілку, яка вам буде подобатись. Ось таку. Думаю, такий спосіб підійде всім, тому експериментуйте.